Мої вам вітання, щирі друзі, ми на каналі «Сім Нацсвята». Сьогодні 23 травня, вітання линуть до сонячної Італії. Копча Марія з міста Виноградів святкує сьогодні свій прекрасний день народження. І вітають вас ваші найрідніші. Син Василь, невісточка Яна, внук Ерік також приєднуються до вітань сват Іван, сестра Сів'я і Катя і їхні сім'ї. І всі ваші рідні серцю люди хочуть привітати вас, пані Марія, і від усього серця побажати вам перш за все бути в житті понад усе здоровою, щасливою на всі 100% жінкою. Бажаємо вам здійснення абсолютно всіх ваших бажань. Нехай збуваються всі мрії, а успіх і радість нехай будуть з вами постійно. Нехай голова паморочиться тільки від надлишку захвату, енергії та справжнього щастя. Бажаємо вам, щоб завжди і у всьому вас супроводжували радісні та щирі посмішки рідних. Ну і, звичайно ж, хочеться побажати, щоб завжди ви залишалися такою ж неповторною і чарівною. Нехай щира пісня від найрідніших доповнить кожне слово і прикрасить ваше свято нотками любові. Like.
Київський шлягер.